У Ставищі відбулися пам'ятні заходи з нагоди поминання жертв голодоморів 1932-1933 років. Напередодні 86-ї річниці Голодомору на центральному кладовищі зібралися керівники району, представники трудових колективів, державних установ та жителі селища, щоб вшанувати пам'ять безневинно померлих українців 1932-1933 років. Ведуча Світлана Ракач розпочала захід, перегортаючи трагічні сторінки українського народу. Серця присутніх стискалися від моторошних статистичних даних, що озвучила присутнім ведуча. У скорботному мовчанні присутні вшанували пам'ять тих представників нашого народу, котрі не пережили голодні роки. Катастрофу, яка ледь не зупинила життя всієї нації. Про трагедію, віддалену від нас десятиліттями, говорив селищний голова Володимир Кошинський. Якщо ми можемо зараз зробити, це тільки, звичайно, прихилити голову, згадати своїх рідних, близьких, згадати тих, хто постраждав, поставити свічку. І влада, і ми з вами, всі присутні, повинні проаналізувати ті події і робити, мабуть, все для того, щоб такі страшні події не були на нашій землі. Голова Ставищенської районної державної адміністрації Володимир Репета зазначив у виступі, що штучно влаштований голод – це один з найбільших злочинів в історії людства. Шановні присутні, нам з вами, їм вічна пам'ять, а нам з вами хочу побажати, щоб ніколи це не повторилося, щоб ми не бачили голодних очей дітей наших, що це є дуже страшною трагедією. Хай Бог всіх береже нас і нашу Україну. Радник голови Ставищенської районної ради Михайло Остренко підкреслив, що причиною голоду був не неврожай, а свідома політика тодішньої влади. Це велика трагедія в історії нашого народу та й у світі в цілому, адже це була найбільша трагедія у світі. У світі не було такого голодомору, як в Україні. 24 країни світу визнали геноцид над українським народом, від рук тоталітарного режиму. Тож я закликаю, що давайте будемо пам'ятати про людей, які померли від голоду. Адже не стільки в сьогоднішній день і в завтрашній день, а завжди будемо пам'ятати. Тому що такі наслідки, такі події жахливі більш на нашій українській землі не траплялися. На жаль, ніхто не може змінити хід тих подій. Проте пам'ять – найкращий урок для прийдешніх поколінь. Голодомор потрібно згадувати, щоб це ніколи більше не повторилося.